Всім привіт! Сьогодні знов йду по білі гриби, але знову йду не сам, йду з татом. Тільки що піднялися на гору, вже знайшли 7 білих грибів, але я їх не знімав, тому що на підйомі великі зарослі, там було дуже темно, і я не хотів знімати, тому що якість відео була б і так дуже погана, тому зараз вже почну знімати. Уже трошки стало світліше, сьогодні набагато холодніше, як зазвичай, але знову показується сонечко. Я думаю, що сьогодні знову буде дуже хороше полювання на гриби. На минулому відео ви показали надзвичайно хорошу активність по лайках, тому давайте на цьому відео зберемо 100 лайків і хоча б 10-20 коментарів. За це я буду вам дуже вдячний, тому що це допоможе розвитку мого каналу, підйому відео в топ, щоб інші люди змогли знаходити мої відео і дивитися. Тож, ставте лайки, підписуйтесь, а ми погнали. Побачив одного такого білячка. Трошки він якийсь уже перестарілий, ось який молодий. А на вигляд уже який старий, ось у нього коренюка вся згнила. Ось дивіться. Всередині корінь порожній. Але зараз відріжу, подивлюся, може шапочка чиста і заберу. Знайшов ось такого гриба. Називається... Хтось називає оленячі рожки, хтось називає курячі ножки. Ось такий гриб. Такого я візьму теж. Ось такий. Сьогодні зовсім інша ситуація, як після вчора. Тому що ходжу вже я близько 20 хвилин, а знайшов це тільки ось другий гриб за цей час. Ось такий старий, зовсім уже червивий. Такого брати не буду. Ось бачу там трошки нижче ще один є. Цей, мені здається, трошки кращий. Так, цей набагато ліпший. Цей молоденький ще. Цього візьму. Але все одно, це набагато менше. Я б сказав, зовсім ніскільки. Або гриби переходять, або кинулись десь в інших місцях. Тому йдемо далі, подивимось. Якщо ні, то будемо міняти ліс. Тільки-но я сказав, що будемо міняти ліс, як зразу побачив ось такого красивого білого гриба під коренюками бука. Вже спиленого бука. Ох, як тримається. О, це так здоровий. Ой, дивіться, їх тут два. Дивіться, цей був під листям, я його не побачив. Ось такі два красені. Ось, якщо б таких іще з 10 білячків, то спокійно можна сказати, що сьогоднішній похід вдався. Ну що ж, йдемо далі в цьому ж напрямку. Бачу, вони тут трошки стали частіше попадатись, тому йдемо в цьому напрямку, будемо дивитися. Може, сьогодні все ж таки підемо не з пустими руками, а щось трошки назбираємо. Знайшов ще одного ось такого закрученого. Ось дивіться, зламав йому кореня. Але дивіться, білосніжно чистий. Не знаю, чим це йде. Один попадається зовсім чистий, інший попадається зовсім червивий. А ростуть в одному лісі. І недалеко один від одного. Ось такі ось пироги. Минулого разу я вам показував ось такі губи. Сказав, що точно не знаю, як вони називаються. Сказав, що у нас вони називаються губи. Чому так, я не знаю, бо не читав. Але я думаю, що коли їх стане багато, тому що вони ще не пруть в повну силу, тільки-тільки почали з'являтися. Тому я думаю, що
я зніму про них окреме відео, коли їх буде багато. Трошки почитаю за них в інтернеті. І тоді вже вам розкажу всю інформацію про ці дані гриби. Ось чому я люблю збирати гриби-губи. Ось дивіться, одна, дві, три, чотири, п'ять, тут навіть дві, там наверху ще одна, шість. Ось дивіться, зараз тут буде ще сім. Ось тому, ось там одна. Ось тому я люблю їх збирати. І ви, якщо їх знаходите, то знаходите багато. Сьогодні набагато кращі результати показав тато, аніж я. Тому що пішов я в іншого боку. Не знайшов там теоретично нічого. Якихось два чи три білі гриба. За цей час тато знайшов 5 чи 6 красивих, великих. Але їх я не відзняв, тому що був далеко від тата. Але нічого, я думаю, що ми ще сьогодні знайдемо чимало білих грибів. Хоч білих грибів сьогодні і набагато менше, як в інші наші походи, але зато назбирали багато губ. Ще знайшли декілька купок оленячих рожків, а також знайшли багато лисичок. Тому, як би там не було, але сьогодні знов буде багато різних, але смачних грибів. Тому я думаю, що на цьому грибний сезон ще не закінчується. Тож ми ще будемо не один раз цього сезону в лісі. Тому рекомендую вам спішити до лісу, бо, як показує сьогоднішній день, гриби почали рости трошки повільніше, їх стало менше. Не знаю, скільки ще протримається у лісі сезон грибів, але швидше за все, що ще тиждень і, напевно, буде все. Хоча погода цього літа надзвичайно дивна, тому може бути все. Можливо, гриби закінчаться, а можливо, попруть з новою силою. Один за одним, і в нас все більше і більше білих грибів. Ось такий білий, красивий, молоденький білий гриб. Сьогодні, на жаль, гриби вже трошки старуваті. Молоденьких попадається дуже мало. Дивіться, який слимаки його поїли. Ось такий. Це самий маленький. Але ось бачу тут ще один. Ось такий. Оп. Це вже два. Ось такі два молоденькі. Красень. Ото є гриби. Красунчики, боровички. Це вони, то є два красені, шикарні, боровичок. Опа. Ось такий бурий, білий гриб, схожий на боровика, ось яку має темну шапочку. Оце так красень. Йдемо далі, може ще знайдемо ось такі красиві грибочки. Сюди ще ні разу не спускались. Сьогодні вирішили таким маршрутом спуститися. Знайшов ось такого молоденького, красивого, здорового білого гриба. І там трохи вище, зараз вам покажу, побачу великого. Не знаю, чи він ще хороший, чи вже зовсім поганий. Але тим не менш покажу вам його. Ось такий здоровезний. Ні, це вже все. Це вже все. А ось тут поблизу ще один. Ось такий. І бачу там внизу ще один. Ось там внизу, але це далеко. Зараз підійду поближче
Якщо хороший, покажу. Якщо ні, то навіть показувати не буду. Так, ось він. Взагалі, начебто, непоганий. Так. Ще не дуже зістарівся, тому візьму його. Буде посушити. Вирішили спускатися з лісу новим маршрутом, тому що на попередньому маршруті, там, де ми ходили, вже нема стільки грибів. Не знаю, чомусь вони вже там перевелися. Тому вирішили зараз іти новим маршрутом. Йдемо вже близько 10 хвилин. Це вже зараз четвертий гриб. Я знайшов, не знаю, скільки знайшов тато, тому що він трошки пішов вперед. Але я думаю, він теж щось знайшов. Тому думаю, що якщо так і далі піде, то ми ще непогано сьогодні підназбираємо білих грибів. А поки що забираю цього, йдемо далі. Подивимось, як буде далі. Трошки зупинився тут, тому що знайшов дуже багато грибів губ. Але ще попри них знайшов два маленькі білячки красиві. Але я їх не знімав, тому що вони дуже маленькі. А ось тепер побачив третього, ось такого красення. Цього вирішив вам показати. Дивіться. Цей новий наш маршрут показує досить хороші результати. І йдемо далі, дивимося ще. Ось такі тут ростуть красиві білячки. Так, знов білий гриб красень. Ось дивіться, який великий. З одного боку трошечки пригнив, але нічого. Виріжемо. Побачив зразу трьох білячків. Ось один такий. Старий. Цього викинемо. Скоріше за все, ось інший. Цей теж. Він вже розпався від старості. Ось там ще один, третій, трошечки кращий. Оцей зовсім молоденький. Цей красень. Цей хороший. Ось такий. Цього забираємо, а тих двох залишаємо. Так, ось і все. Закінчили збирання грибів. Вийшли на таку лісну дорогу. І зараз уже будемо спускатися вниз. Чекаю ще на тата, тому що він десь там позаду залишився. 5 хвилин, думаю, і він буде тут, і вирушаємо додому. Що можу сказати сьогодні про похід? Я задоволений, хоч я спочатку і думав, що ми мало що знайдемо, але знайшли ми багато, ще напевно більше, ніж попереднього разу. Так що я задоволений, йдемо додому з хорошим настроєм, грибами. Так що до зустрічі в нових відео. А ви не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал.